Гулянка закінчилася різаниною. Така ситуація сталася у Дніпрі. А от на Павлоградщині відчим протягом 8 місяців гвалтував та знімав порно 6-річною пачеркою. У Кривоморозі ж чоловік помер у ТЦК. Про все це у випуску. З вами Даниїв Ніколаєнко і це «Погляд». Нерезонансні події Дніпра та області. 26-й президент Сполучених Штатів Америки Теодор Рузвельт колись сказав: «Розумний вчиться на своїх помилках, мудрий вчиться на чужих, а дурень не вчиться ніколи». Про те, до якої категорії віднести героя наступної історії, вирішуйте самі. У Дніпрі патрульні зафіксували порушення водієм швидкісного режиму, вимагали зупинитися. Проте кермувальник проігнорував. Правоохоронці передали інформацію всім постам і почалася погоня. Невдовзі водія зупинили. Під час спілкування з ним поліцейські помітили у кермувальника ознаки наркотичного сп'яніння. Запропонували йому пройти медогляд, але той відмовився. Згодом патрульні встановили, що чоловік вже позбавлений права кермування. На нього склали 3 адмінпротоколи – за кермування без документів у стані сп'яніння та перевищення швидкості. Якщо запитати у будь-кого, до якого союзу хоче вступити Україна, кожен, скоріше за все, відповість, що до європейського. Але є й такі, що скажуть – радянського. Так днями представники СБУ затримали ворожих агітаторів. Вони закликали відновити СРСР та вихваляли кремлівського диктатора. Злочинна мережа діяла у деяких регіонах України – на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Зараз триває розслідування. І знов історія голівудського фільму. Злочинці збираються компанією та розробляють план пограбування. Схожа історія сталася у Кам'янському. Проте там чоловіки обікрали не банк або ювелірний магазин, а 50-річну перехожу. За інформацією поліцейських, один з чоловіків зірвав шиї жінки ланцюжок із колоном і втік. А його спільник відвертав увагу, що потерпіла не змогла швидко повідомити до поліції. Згодом правоохоронці розшукали та затримали крадіїв. Тепер чоловіки під вартою. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Усі добре знають, що школа – це місце, де люди отримують знання. Але герой наступної історії здобув у навчальному закладі не освіту, а 260 метрів кабелю. Крадіжка сталася у Кривому Розі. Чоловік заліз у школу, де проходив ремонт та підсупив іще згаданий провід. А після хотів його продати. Проте не вдалося. 30-річного зловмисника затримали. Наступні 8 років він може провести за ґратами. Лікарі кажуть, алкоголь – зло, він вбиває. Проте ніхто не очікував, що саме так. У Дніпрі 37-річний чоловік запросив у гості товариша, але під час гуляння гість схопився за кухонний ніж та встромив його у шию власнику у селі. Від отриманих травм той загинув. А товариша по черзі затримали та оголосили про підозру. Йому загрожує до 15 років в'язниці. Попередня історія вчить, що пошук товаришів – це питання життя, бо іноді навіть, здавалось, вірні друзі можуть всадити ніж у спину. У прямому сенсі. Таке трапилося у Кам'янському. Там між приятелем виникла сварка. У ході неї один із чоловіків схопив ніж і вдарив іншого у груди, а потім втік. Через деякий час правоохоронці знайшли та затримали нападника. Ним виявився 46-річний житель, який вже до цього мав проблеми з законом. І знову на ті ж граблі. Загрожує до 8 років в'язниці. А наступна історія з Кривого Рогу. Там 44-річного чоловіка забрали до ТЦК, але згодом родичам повідомили, що він помер. У центрі комплектування заявили – усе через різке погіршення стану здоров'я, що супроводжувалося ознаками епілептичного нападу. Проте рідні загиблого цьому не вірять. Аби розібратися у ситуації, я відправився до Кривого Рогу та поспілкувався з родичами. Подробиці – далі у сюжеті. Я хочу добитися правди, і я хочу, щоб ті люди, які зробили це з ним, були покарані. Поліна – дочка загиблого Артема Зайцева. Дівчина розповідає, її батька забрав до ТЦК прямісінько з дому. Він хотів провести Пасху ще вдома з рідними. Він з нами не жив 2 роки, він жив окремо. Ось. Але вони сказали ні,
ходімте з нами. Чоловіка відправили до ТЦК. Там його протримали цілу ніч. А зранку рідні віднесли сину всі необхідні речі. Він був в абсолютно нормальному стані, абсолютно хороший. Того ж дня о 10 годині вечора рідні ще раз навідали Артема. Проте його зовнішній вигляд шокував. Вже його виводили. І він був вже не такий, як зранку. Тобто в нього була розбита губа, і наче він так говорив невнятно. Будто би зуби не всі на місці були. А згодом сім'ї Зайцевих повідомили, що чоловік помер. Як заявили у Дніпропетровському обласному ТЦК та СП, у нього стався епілептичний напад. Була негайно викликана швидка медична допомога, до прибуття якої військовозобов'язаному надавалася домедична допомога. Співробітники патрульної поліції, які прибули за викликом, констатували біологічну смерть без ознак фізичного впливу. Проте родичі цьому не вірять. Кажуть, чоловік не мав проблем зі здоров'ям. Не підозра є, що він помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за 15 хвилин його не стало. Коли не хворів, він був здоровою людиною. Згодом родичів разом зі слідчими допустили до тіла у морзі. Там правоохоронці зафіксували побої. Синці. Було багато синців. А де вони були? Тілі. На руці, губа була бита, ступня була синя вся. Зараз Державне бюро розслідувань почало слідство за фактом смерті мобілізованого. У нас є кримінальне провадження за частиною 5 статті 426 прим. 1 Кримінального кодексу України. Стаття – перевищення військової службової особи влади чи службових повноважень. За це фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Поки рідні чекають на результат судмедекспертизи. Хто винен у смерті Артема Зайцева, з'ясує слідство. А ми стежитимемо за розвитком подій. Уявіть ситуацію. Жінка з 7-річною дочкою знаходить собі чоловіка. На перший погляд – все гаразд. Він стає головою родини та добрим відчимом. Вони живуть душа в душу 7 років. Але згодом викривається шокуюча правда. Весь цей час чоловік розбещував свою пачерку. Жах? Так. Але це все дійсно сталося у Павлоградському районі. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений знущався над малолітньою, коли дружини не було вдома. Все це дівчинка розповіла психологу. Наразі дитина перебуває у рідного батька, а чоловіку загрожує до 8 років в'язниці. Ще одна подібна ситуація сталася у Павлоградському районі. Там відчим також розбещував 6-річну пачерку. Але на відміну від попереднього, чоловік ще й знімав порно з потерпілою. Він залякав дитину та силою утримав її, аби вона не змогла чинити опір. Чоловіка затримали. Його судитимуть за 2 статтями – зґвалтування малолітньої та виготовлення дитячої порнографії. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколенко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.